сумісництву, вважаюся керівником інтернет-провайдера Віннест. Який напевно Віннест. Ми самі старі в Вінниці. Рекламу ми не даємо за того, що ми в основному займаємося юридичними особами і цим це якось зв'язано. Ще й бюджет. Так, почнемо, напевне, з вибору програмного забезпечення. Дуже багато зараз, після того, як був вірус Петя, всі кинулись до того, що в нас в більшості організацій не ліцензійне програмне забезпечення. Ну, скажемо чесно, так і так. От. Хоча той же Microsoft предлагає кучу для бюджетних установ, для шкільних установ, у них є знижки і так далі. Другий пункт, що в більшості випадків вам не потрібен Microsoft. Вам достатньо якогось там Ubuntu, CentOS і так далі. Вам Unix-системи достатньо. От якщо ви використовуєте комп'ютер як трошки розумніше, ніж печатна машинка, тобто набрали текст в Word, роздрукували, все. Пробачте, вам викидати близько 15-20 тисяч гривень на програмне забезпечення, немає смисла. Вам можна поставити безкоштовні аналоги. Той же самий Unix, той же самий OpenOffice, LibreOffice. І ви вже можете працювати собі спокійно з ними. Для цього вам не треба Windows. То же саме, якщо ви працюєте з табличками аналогічно. Більшість використовує Windows, ну я не знаю. От ви чим займаєтесь? Давайте поставимо таке питання. Як ми використовуємо комп'ютер? Ну, для чого у вас комп'ютер стоїть? Що ви використовуєте? Які програми у вас зараз? Ліцензійні, ліцензійні, які стоять, і що ви з ними робите? Windows стоїть, звісно, усі. І все. І не ліцензійні. Тобто, якщо зараз пару років назад ходив відділ 6 МВД і провіряли комп'ютери на ліцензійність. Якщо зараз вони підуть, ну я вам скажу так, що контор 20 в Вінниці спокійно закрити можна. Загребуть? Ні, для прикладу є така будівельна компанія МУР. До них прийшли, а в них стоїть Corel, Photoshop на бухгалтерській машині. І виписали рахунок штраф. Пробачте, рахунок штраф. Навіть не ліцензійне програмне забезпечення 3 мільйони гривень. Це було 5 років назад. Долар був 8. Тобто фірму можна було спокійно закривати. Ще раз кажу, коли ви вибираєте програмне забезпечення, ви повинні чітко орієнтуватися, для чого вам потрібно. Тобто, ви можете, ладно, ви можете купити Windows, но, опять же, більшість комп'ютерів з Windows підвержена вірусним атакам. Вірус 5 я показав. Кстати, є попередження від СБУ, що буде повтор 23-24 числа. Так що, якщо можна, воздержитися від інтернету. Якщо ви вже використовуєте Windows, то хоча б ставте антивірусне забезпечення. Я не рекомендую ставити, тобто поставили і не оновлюєте. Вам потрібно, воно повинно постійно оновлюватися. Віруси постійно йдуть нові. Якщо вони у вас стоїть, ми його поставили рік назад, ніколи не оновлювали, всі віруси нові будуть. Так, від старих ви захистились, на нові всі будуть ваші. І за чого ще раз кажу? Коли ви вибираєте програмне забезпечення, ціль, а вже потім вибираєте, що вам потрібно. Тобто можна використовувати Windows, можна Unix, можна Macintosh використовувати. Це на ваш вибір. Но, учитуйте, що можуть прийти перевірити ліцензійність, віруси. Ну і по-друге, що захист програмної інформації. Тобто ви, якщо ви бухгалтер, використовуєте якусь бухгалтерську структуру, чи навіть у вас
фотки використовуються. От ви на комп'ютері зберігаєте фотоархів. Не використовуйте їх в одному екземплярі. Купіть флешку, купіть зовнішні і внешні черв'яки. Зовнішній накопичувач великий. І зробіть копію. Робіть її хоч раз в місяць, ну хоч вона буде. По-перше, ви застраховані від механічних помилок, коли у вас просто вінчестер полетів і все. Відновити інформацію з поломаного вінчестера можна. Скільки там треба? 4. Ні, відновлення. Ну багато. Що я скажу? Вони за 250 гривень, пробачте, за 250 гігабайт вінчестер беруть порядка 500 доларів. Тобто, якщо вам цінна інформація, зберігайте декілька копій. Вплоть до того, що відновіться, там вспомні, що були компакти, на них записали, положили книжечку і вона у вас вже стане. Так, тепер давайте перейдемо про захист інформації. Захист інформації можна розрізнити в два види. Ви захищаєте інформацію від втрати і захищаєте від кражі. Від втрати ви захищаєте її копія, резервна копія і так далі. Захист від вкрадення чи там доступу тому, кому вона не належить і так далі. Перший пункт – антивірус, якщо це Windows, якщо Unix також є антивірус. Другий пункт – ви повинні тратити, ну є механічні фаєрволи, в смислі апаратні. Ви повинні думати, скільки коштує ця інформація. Тобто повністю захиститися від вкрадення неможливо. Ще раз покажу. Ну, якщо ця інформація для вас коштує там 2 гривні, а ви для її захисту будете тратити 5 тисяч доларів, ви самі розумієте, що це не має сенсу. Якщо це бухгалтерська програма, по можливості ви повинні робити копії, ви повинні більшість інформації вкрадення, кстати, відбувається за дураком. В Вінниці грабували банки. І Нацбанк, і Приват, і так далі. Через електронні гроші. От. Всі вкрадення грошей були за дураком. От я до вас приходжу на фірму і кажу, добрий день, я з Приватбанка. Я хочу перевірити, як у вас працює клієнт банка. Сідаю за ваш комп'ютер, ви мені вводите пароль. Через 5 хвилин у вас ніяких грошей не має рахунок. Такі теж були. Другий пункт, значить, Нацбанк колись використовував дискети, може хто пам'ятає, такі маленькі квадратні. Приходить, там була жінка, сидить 5 касирів, операціоністок, їм приносять дискети з проводками. І вони там щось додають свої електронні підписи, а ще одна жінка бере, сходить, збирає ці дискети, приходить до комп'ютера і вставляє по дискетці. І просто комп'ютер захищений, приміщення, нічого не можна зняти, нічого не можна попасти, там, металеві вікна, там, двері, все-все-все. Ну, до цих дискеток, що вона носить, підкинули лишні дискетки. І резервного фонду, який перевіряється раз в місяць, на заманка не було. Нашли аж прибалтиці, ну, там частину вернули, ну, то вже таке. Тобто проблема в тому, що ми дуже, сама комп'ютерна безпека для нас щось таке ефемерне. І більшість, навіть ваш пароль на комп'ютері, якщо він є, почнемо з цього. Він, скоріше всього, 1, 2, 3, чи ваша дата народження? 0. Ну, 3, 2, 1, так? Кверті. Тобто більшість, я ще раз скажу. Чи якщо він є цей пароль. Плюс, якщо ви використовуєте клієнт банки, будьте уважні в тому смислі, що ви не повинні запам'ятовувати пароль, там браузер, допустим, Chrome, Mozilla, Internet Explorer, каже, а давайте заповнимо цей пароль. Якщо це клієнт банк, якщо це ваші гроші, не запам'ятовуйте. Тому що запам'ятовувати той пароль, який заповнений в браузері, його легше доставити і вкрасти. Так що це ваші гроші, думайте самі. Використовувати програмне забезпечення. Потрібно також дивитися, що оновлено. Якщо ви ставите той же Chrome, дивіться, він оновлюється. Він може сам оновлюватися. В деяких випадках воно каже, а
не треба новий. Я знаю, більшість людей просто каже, а, потім, потім, потім. Це відноситься до Ява. Якщо зараз там пройтись по Вінниці, то більшості справа внизу, Ява вже півроку кричить, мене треба обновити, але ніхто не оновлює. І мені загубляється. Чому? Тому що мене подіють, я не вам кляжу. Значить, тоді ви повинні відключити це обновлення. Ні, напоминання. А по-друге, якщо ви використовуєте клієнт-банк на Яві, то пробачте, це проблеми банка, його легше вскрити. Я по собі дуже дерево. Вона вскривається на раз-два. Ну, опять же, це залежить від того, скільки у вас коштів. Якщо там 5 гривень, то так, так, бокслим. Якщо там 5 мільйонів, побачите, це ваші гроші. Ну, я не прогрею. Ні, ну... Я вже є раз обновив, два дня, ну, позовіть, по-перше, ваш банк повинен по вашому визову може прийти їхній товариш. І все воно вийде, все зробити. Ви маєте і каравай такий контроль, щоб він прийшов. Це який такий контроль? Так, вони веселі. Більшість, в чому ще одна проблема? Всі оці клієнт-банки, які написані на Яві, наші банки писали, замовляли в одній клієнтній організації. І якщо ви помните, вірус 5 пішов через лідок, який використовують всі. Ну, ви оновили лідок до 90-ї версії? Ну, ви iPhone, ясно. Ну, якщо ви використовуєте ПДВ, то вам iPhone дуже проблемно. Ні, ну... А, ну то таке, тоді вам легше. Всі організації, які використовують ПДВ, які повинні продуктовувати методи мінятися, в них вибору немає. Тому що медок є зумісним з айфіном, з ОПЗ і так далі. Проблема якраз продуктовна. Я знаю, деякі організації використовують медок для податкових. А для звітів і прощо, там айфін, ОПЗ, що завгодно. Так що тут вибір за вами. Ну і пункт третій, вибір апаратного забезпечення. В більшості випадків дуже підходять до вибору комп'ютерів. Там недавно приходив клієнт, був старий старий. Приходить новий русський, значить, на комп'ютерний магазин і каже, мені треба там самий крутий комп'ютер з самим великим екраном, з віртуальною мишкою, з віртуальною клавіатурою, там ще щось, наворотів, наворотів, наворотів. Ну, там, ну, поставляються комп'ютер, він каже так, а на ньому каже Тетріс, буде робити. Опять же, ви повинні думати, що вам не треба комп'ютер, який може обробити відеоінформацію, дуже там, от, не знаю, фільм, перемонтувати фільм, тітри вставити і так далі. Ви берете комп'ютер за 20 тисяч доларів, він крутий, навиручений. Хорошо. Но в результаті ви отримуєте, що ви на ньому, ви бачите, граєте в пасьянс. З більшості комп'ютери або завищують продавцю вигідно продати. Дуже багато зараз є комп'ютерів, Андрій не дасть брехати. Приходить комп'ютер, в нього є встроєне відео, але йому ще докупляють відео, йому ще встроєний звук теж є. Йому ще докупляють звукову карту, там, за сумасшедші гроші і слухають музику в наушниках. Тобто, якщо ви купляєте домашній кінотеатр, ви ж не купите для нього телевізор 15 днів. А звук буде такий, що там, не знаю, винесе квартиру в нову землю. Тобто, вся проблема в тому, що ви повинні розуміти, ви оператне забезпечення також складається з локальних мереж. Вибір локальної мережі ще залежить від того. Якщо ви приїжджаєте в нове приміщення, ви повинні вибрати для себе до ремонту, де будуть стояти комп'ютери. По-перше, те, що вам там стіни зроблять, все хорошо. Якщо хтось помнив, був у нас там, де зараз Нацбанк, там колись був Банк України. На той час. На той час, коли вони заїхали, вони зробили ремонт. Вони шикарні. Там були мраморні поли, там ще щось, там навороти і так далі. Но коли вони почали думати, а давайте поставимо комп'ютер, не тільки за стойкою, а ще буде консультант сидіти в залі. От в центрі зала
два-три чоловіка, до них можуть підійти і поговорити. Ну їм теж треба комп'ютер. На той час Wi-Fi не був так розпространений, скажімо, як зараз. Ну, і пункт перший, комп'ютеру потрібна мережа, кабель тягне. По-друге, комп'ютеру потрібно що? Джидер, теж кабель. Мрак? Довбати не ця, а? Дорогий мрак. Давайте спустимося на такого краю. Ну, самі розумієте, воно некрасиво. В результаті я тим рано накрив ДСП, під ним пустили кабеля і зверху покрили кабелі. Що на віку? Ми потратили кучу грошей, а наш то не знає. Зараз дуже часто зустрічається, навіть додому, вас там декого берез, декого воду, далі кабеля видимуть. Якщо людина продумає до того, як будуть кабеля, чи навіть попросить цих жестовітів, кинь мені ці два кабелі. Ну, під антеною і під інтернетом. От я хочу, щоб в мене там був роутер Wi-Fi, і от туди мені інтернет, а там в мене буде телевізор, мені ще туди коаксіал. Все. А потім починається, приходить РС і каже, ми тут будемо сверлитись. Ні, ти що, там же ж все падає, все падає. Потім починається. Ні, ну треба ж телевізор дивитися. Значить, давай ще якось там думати там, і так далі. Тобто продумайте зарані то, що ви хочете отримати. То ж саме локальна мережа. Є, сьогодні був Світіс, в них локальна мережа, коли вони заїжджали, вони продумали, поставили. Но потім, а давай ми, каже, один кабінет здамо в оренду, а людей з двох кабінетів переселимо в один. Воно все хорошо, тільки теж комп'ютерних розеток і розеток живлення не вистачає. І зараз починається довбання стіл, ставимо розеточку, ставимо кабель і так далі. Тобто не продумали такий вигляд. Тобто, якщо кабінет розрахований на 5 чоловік, як мінімум розчитуйте, що там буде 8. Тобто 2,5 рази. Закони Мерфі ніхто не відміняє.